У Корничі ярмаркували. Шкільний виховний захід приурочили до другої річниці гідності та свободи. Школярі продавали дари полів, а також свої та батьківські вироби. Виручені кошти дітлахи передадуть для потреб воїнів АТО. Їздив на свято Богдан Малецький. Дійство назвали «Веселий ярмарок». Захід організували вчителі, батьки та учні. Продавали все, що тільки могли. Були тут і смаколики, і хліб, і овочі, та фрукти, а також худоба, і навіть секонд-хенд. Школярі кажуть, що їм такі заходи до вподоби. Мені він дуже подобається. Мені дуже сподобалась спочатку ця ідея, коли вчителька дала мені ці слова. Я зразу зрозуміла, який він має бути, і мені він дуже сподобався. Вперше на такому заході побував і новообраний голова сільської ради Василь Гаврилюк. Він щиро вражений роботою викладацького та учнівського колективів. А депутат обласної ради Петро Книшук вважає, що такі заходи виховують у дітей любов до праці та патріотизм. Мені приємно, що наші діти в школі є завжди, що вони промоглися на такий ярмарок. Післязавтра, 21 штабу, відзначаємо другу річницю Революції Гідності. Вони ці кошти, що ярмарок відбудеться, перераховують на рахунок учасників АТО. Ми маємо можливість сьогодні побачити ті українські традиції, які відомі нам з давніх давен. Крім того, це міроприємство привчає діток наших до бізнесу, до праці, адже вони мають можливість сьогодні представити ті свої дари природи, які вони вирощували. І це ці кошти, які будуть виручені, це будуть використані для воїнів АТО. Це говорить про те, що діти проявляють милосердя. Провели на ярмарку і ряд змагань. Хлопчаки на час їли морквини, а потім підіймали велетенського гарбуза. Однак і той не витримав напруги. А ще було багато уривків з вистав та різноманітні розваги. Директор школи Василь Лапчинський вважає, що такі спільні з батьками заходи треба проводити якомога частіше. Головне завдання школи – це формування життєвих компетентностей учнів, ціннісних орієнтирів, шляхом впровадження новітніх технологій, навчання і виховання особистості, шляхом загальнолюдських цінностей, філософських надбань, релігійних надбань. Вже на початку заходу залом пробігли дітки із капелюхом, куди всі бажаючі могли вкинути гроші. А потім відбувся і сам ярмарок. На заході вдалося зібрати понад 3300 гривень. Всі кошти перерахують на потреби воїнів АТО. З Корнича Богдан Малецький, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК».